Роман пообіцяв, а я допоможу з втіленням. Ми поруч Коперник Апартмент. Ідемо дізнаватися історію пам'ятки архітектури місцевого значення. А також додивіться до кінця, і ми повідомимо, хто переміг у конкурсі і виграв від нас 3D-планування. В цьому помешканні збереглася планувальна структура, що вже є важливо, що тут не було нагороджено якихось додаткових перегородок. Тут збереглася столярка дверна, двері прекрасні, тафльовані з суцільного масиву дерева. Клямка дверна, вона також перегукується з ручками дверними, віконними, вона також має таку характерну сецесійну форму, плавну. Це ще варто відчистити, а в принципі замок працює, добре працює. Це латунь, благородний метал. Тепер вже з таких не роблять клямки. Фактично вікно збереглося в дуже доброму стані. Я бачу, що воно відреставроване, що тут є вже тільки один шар фарби. Вікна тут відповідають стилю будинку. Якщо ми подивимося на ці ручки, вони, власне, ці клямки, вони характерні для сецесії, тобто такий вигнутий елемент. Він так, сецесія, власне, вона до рослинної орнаментики якоїсь завжди тяготіє. І також поділ вікна, власне, це дводільне вікно, має верхню фрамугу, світлик. Таке вікно, воно добре захищає від звуку ззовні, воно вентилюється, на відміну від пластикового вікна, яке не дає можливість повітрю рухатися. І часто в таких квартирах, в таких кімнатах нема вентиляції ніякої, і тут починається грибок. Підвіконня також дерев'яні, збережені добре. Якщо ви звернете увагу на цю ліпнину, то тут стеля не має гострих кутів, вона також має такі завершення півкруглі, знову ж таки нав'язуючи до тих елементів сецесії. Я не знаю, коли зроблена ця реставрація, але підозрюю, що тут не шукали кольористики і тут могла бути поліхромія. Міг бути, наприклад, оцей віночок розмальований цілком спокійно, таке могло бути, і всі ці елементи могли бути поліхромовані. Тобто, можливо, ця поліхромія не збереглася, а можливо, вона є під цим вапном, яким зараз пофарбована стеля. Привіт! Ви знаєте, що розташоване на Жовківській, 28? Ось тут на другому поверсі офіс полігону. А тут у мене сертифікат на 3D-планування від нашої команди для Тетяни Матківської. Вітаємо! Як знайти наш офіс, ви тепер знаєте.